Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, теж буде така, тому що у нас сьогодні дуже поважний гість. Я не втомлююсь говорити, що коли у нас зараз в гостях військовослужбовці, це, в принципі, вже найвища честь, яким можна зараз говорити. І це ті люди, з якими найперше потрібно говорити про будь-що зараз. От. Ну, а коли це ті ще люди, які в своєму минулому житті були лідерами цілого мусульманського, скажімо так, всіх мусульман України, і в принципі, це людина, до якої, ну, мені здається, більш-менш всі українці знають це прізвище і всі звикли дослухатися, тому що дійсно дуже поважна, розумна людина, яка ще й з початку 22-го року, повторюся, зробила вибір, який зробили найкращі сини і доньки українського народу. І все це, звичайно, про пана Саїда Ісмаїлова, нині парамедика Збройних сил України, а раніше Верховного муфтія всіх мусульман України. Вітаю вас, пане Саїде. Бажаю здоров'я, доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час і можливість. Ну, я тоді одразу до справи, щоб не відволікати вас. От дивіться, я тут просто поки ми готувалися до... Я готувався до інтерв'ю з вами, я там перечитував все, що... все інтерв'ю, які ви давали от за весь час широкомасштабного вторгнення. Я одразу от з якої теми хотів розпочати, дуже цікавий. Ви розповідали про те, що вас... Ну, не те, щоб вас не здивувало, але от так вийшло, що з початком війни величезна частина мусульманського світу, ну, скажімо так, якщо не напряму підтримала Росію. У всякому разі точно не підтримала Україну. І от ви дуже правильно це пояснювали тим, що просто так сталося, що вони сприймають нас. Ага, у вас американці, мовляв, союзники, значить ви всі плохі, значить тоді Росія права. Чи ця історія досі так триває, чи так воно є, і чи є якийсь шанс величезний, гігантський мусульманський світ, який дуже часто у нас ще й словом глобальний південь називають, а в першу чергу це все-таки насправді мусульмани, звичайно. Чи є якийсь шанс їх перетягнути хоча б в їх, оцьому, їх підтримці Росії? Що їм треба говорити, ну от на вашому власному конкретному досвіді, який у вас безумовно був і багато разів? Ситуація не стала краще, вона погіршилась через близькосхідній конфлікт, який, ну, от арабо-ізраїльський конфлікт, новий його, скажімо так, етап, який розпочався з жовтня минулого року. І цим дуже вдало маніпулює російська пропаганда. Я завжди кажу, що у нас є власна війна і власні національні інтереси. І всім сторонам, які хочуть притягнути Україну до цього конфлікту, я завжди кажу, не тягніть чужу війну в свою хату. Бо у нас частина українців стає на бік Ізраїля, частина мусульман України симпатизує Палестині. От. І я, чесно кажучи, не бачив, от абсолютно відверто, якусь потужну підтримку ані з боку Ізраїля, ані з боку Палестини для нас в ці такі важкі часи, коли саме існування України знаходиться під ударом, коли нам доводиться відбувати агресію такої великої, багатої і безжальної країни, яка просто хоче нас знищити. От. Хоче знищити нас масованими ракетними ударами, військовим, економічним вторгненням, політично, фінансово, економічно нас хоче знищити, інформаційно. Тобто ми же б'ємось не виключно зброєю на фронті. І це ж зброєю на фронті – це не основний етап війни насправді. Основний етап війни відбувається в медійному, економічному і політичному просторі. Ворог намагається добитись того, щоб нам припинили допомагати. Щоб Україна залишилась без підтримки світу, без військової підтримки, без економічної підтримки, без політичної підтримки. І вони не можуть, відверто кажучи, Росія неспроможна здолати нас на полі бою. Виявилося, що друга армія світу – це суцільний пшик і фейк. Бо вони не можуть нашу маленьку армію подолати в повномасштабці вже 2 роки, а за повним рахунком вже 10 років. Вони не можуть подолати Збройні Сили України. Для того, щоб зайняти Бахмут, їм потрібно класти своє гарматне м'ясо цілий рік. Просто, щоб закидати їм Бахмут. Це друга армія світу виявилась фейком. Росія – це не країна військових. Росія – це країна спецслужб. І от саме за допомогою своїх агентів
вони намагаються зробити все, щоб припинилась підтримка і допомога Україні. І от у нас є своя війна. Нам не потрібно приносити до нашої хати близькосхідний конфлікт, який триває вже 100 років і невідомо, скільки він буде тривати. Тим більше, що ми не зацікавлені в тому, щоб приймати в цьому участь. Але коли наші співгромадяни, політики, журналісти, вони стають на один чи інший бік, це окрім того, що поділяє єдність українців, це ще як певний меседж до глобальної світової спільноти, на чому ми боці. Насправді ми на боці України. І нас має цікавити і турбувати виключно інтереси України. Виключно. І коли у нас демонструється якась підтримка така масова на Ізраїлю, да, то звісно, що в мусульманських країнах це сприймається вкрай негативно. І вплоть до того, що Росія запускає і тиражує фейки, що солдати зі Збройних сил України нібито воюють за Ізраїль. Звісно, що це суцільна маячня і суцільний фейк. Нам не вистачає солдатів тут для захисту України, тому нам потрібна мобілізація. Але правильна маніпуляція і потужна трансляція це на глобальну мусульманську спільноту показує, що ніби українські вояки, вони ніби б'ються там за Ізраїль. Що, звісно, що це не підтверджується абсолютно ніякими достовірними джерелами. Ага, я зрозумів. Ну, насправді, я прекрасно розумію, про що ви говорите. Це просто дуже часто, наприклад, наскільки я пам'ятаю фотографії там з українськими прапорами, це найчастіше просто умовно люди, там, громадяни Ізраїлю, які зараз проходять службу в Цахалі, але просто які, наприклад, народились колись в Україні. Таких моментів я просто особисто знаю кількох таких людей, які з українськими прапорами виклали фотки, але ви праві, вони громадяни Ізраїлю, вони вже не громадяни України давно. Я хотів уточнити от про цей момент. Ну, тобто, скажімо так відверто, це тільки для тих, хто не таємничений, здається, що мусульманський світ абсолютно однаково ставиться, якщо ми вже про цей конфлікт говоримо, тому що той же Єгипет, мені здається, до того ж руху Хамас ставиться досить негативно, враховуючи той факт, що саме його було прибрано свого часу не так давно, по суті, військовими від влади в країні. Тому я до того веду, що мені здається, ну скажімо так, окей, це в цьому конфлікті зрозуміло, що нам точно не варто десь це в себе якось показати. А от так само щодо українського конфлікту, української війни. Скажіть, будь ласка, чи всі мусульмани однаково ставляться до цього питання? Чи є, наприклад, якісь. Ну, різні погляди, бо, вибачте, ну, є індонезійці, є там, умовно, марокканці, є Саудівська Аравія. Ну, ви розумієте, це абсолютно різні люди, абсолютно різні інтереси геополітичні, та навіть і якісь конкретні їхньої країни. От як вони ставляться до нашої війни, чи можемо ми по-хорошому, ну, ви як мусульманин, які це прекрасно знаєте, як ми могли би це використати в хорошому смислі цього слова? І чи є сенс в ці ігри грати, грубо кажучи? Знаєте, Росія давно мала своїх агентів впливу в Україні, годувала їх, фінансувала, вирощувала, як, наприклад, ні для кого не є таємницею, що в православному світі України є відверті агенти, в тому числі і ФСБ, і агенти Росії, які впроваджують російський вплив і усіляко російські наративи впроваджують для того, щоб розділити єдність українців. Так само і серед мусульман інвестувались чималі кошти для того, щоб серед мусульман були релігійні організації, що працюють в інтересах Росії. Звісно, після початку війни, особливо повномасштабної, всі, можна сказати, залягли на дно. Хтось втік, хтось зачаївся. Але насправді такі агенти впливу були, які транслювали російські наративи там про єдиний народ, про братні там держави і все таке інше. Але насправді от це не мало такого великого відгуку серед мусульман України. Але в нас є інша проблема. Все ж таки значна частина мусульман України – це були іммігранти. Іммігранти з різних країн, які приїжджали до України, отримували тут громадянство або дозвіл на постійне проживання, одружувались. І більшість з них після початку повномасштабної війни обрала не допомагати і захищати, а втекли до Європи. Угу. Поїхали до Європи, достали свої паспорти своїх країн і виїжджали по паспортах своїх країн, а заїжджали вже як громадяни України. Щоб мати всі привілеї як біженці з України. Це мене тоді дуже-дуже розлютило,
що люди просто користуються нашим громадянством, що вони користуються тими перевагами і можливостями, що дає наша батьківщина, а в важкий скрутний час не стали на захист, а просто втекли, скориставшись українським паспортом. Але є і інші приклади, коли тисячі мусульман України стали на захист нашої батьківщини. Звісно, що це меншість, це найкращі сини і доньки, які і в Збройних силах України, і в добровольчих батальйонах, от, на жаль, чимало вже загинуло. От, але, знаєте, ну не буває таке, щоб якесь суспільство було однорідним. Суспільство завжди воно є різним. В одному суспільстві можуть зустрічатися і праведники, і негідники. От. І я думаю, що ми маємо рівнятися на тих найкращих мусульман України, які своїм прикладом демонструють відданість, любов, мужність, героїзм. Високий рівень оцеї, знаєте, української гідності. Тут я з вами погоджуюсь на 1000000%. Безумовно, честь і хвала будь-кому, хто зараз в формі Збройних сил обороняє Україну. Взагалі, нема що говорити. Я от, з вашого дозволу, все-таки на секундочку повернусь до попереднього питання, в якому сенсі. Там точно не про ізраїльсько-палестинський конфлікт, але просто, ну, от знову ж таки, ну, невже ми, ну, от ви правильно сказали, що так вийшло, що Росія дуже активно завжди діяла там і так далі, але знову ж таки, от мені цікаво, невже у всього мусульманського світу немає ніяких претензій до Росії, особливо враховуючи те, наскільки жорстоко розправляється Росія там з будь-яким, ну якби це так правильно сказати, недозволеним владою проявом мусульман. Я думаю, ви прекрасно розумієте, про що я. Тобто, ну невже, наприклад, в тій же Саудівській Аравії неба, чи це політика і пофіг, тому що зараз їм вигідно, грубо кажучи, грати проти західного світу, і тому вони просто не будуть помічати нічого того, що стосується власне релігійної історії. І знову ж таки, саме це тому виходить, чому вони нас не підтримують. От мені просто дуже цікаво цей момент, щоб ви відрефлексували. Насправді, на жаль, що велика кількість людей легко піддаються маніпуляціям і швидко забувають навіть ту історію, яка була декілька десятків років тому. Нещодавно весь світ, ну буквально, я не знаю, трохи більше 10 років тому, співчував в Сирії, коли російська авіація там зносила місто Алеппо. І бомбила, і застосовувала, і хімічну зброю. І знаєте, ніби весь мусульманський світ обурюється такими діями Росії і підтримці режиму Башара Асада, аж раптом за 10 років всі про це забули. Тому що російська пропаганда працює дуже потужно. Вони запустили спеціальний арабомовний канал на мусульманський світ. Russia Today, да, Russia Al-Yawm. І цей канал цілодобово транслює російську пропаганду, дає російські новини, маніпулює і тонко відчуває слабкі місця в арабо-мусульманському світі. Арабо-мусульманський світ – це травмований колоніалізмом. Це країни, які менше 100 років тому позбавилися колоніальної залежності від європейських країн. І досі в них дуже потужні антиєвропейські тенденції, антиєвропейські настрої. Європейські країни сприймають як колонізаторів, як гнобителів. І на цьому дуже майстерно грає російська пропаганда. Вона постійно нагадує, що Росія протистоїть колективному НАТО, колективному Заходу, а от Заходи і Західи НАТО – це саме ті країни, у яких ви били колоніями. Ну, вони постійно, що Захід втручався в Афганістан, Захід втручався в Ірак, в інші країни, вони постійно про це нагадують. Вони не нагадують радянське вторгнення в Афганістан, вони, звісно, не нагадують сирійські бомбардування російськими літаками цивільних. Про це вони мовчать, ніби цього і не було. А от ті події, що відбувалися, де були зустрічались між собою інтереси Західного світу, тобто глобально євроатлантичного світу і Східного світу, от на цьому постійно грають і маніпулюють. І тут дуже просто. Вони кажуть, Україна є союзником євроатлантичного світу, значить Україна є вашим ворогом. І це працює на 100% навіть з такими країнами, як, наприклад, Марокко, чи які є взагалі союзником Америки, чи, наприклад, та ж Індонезія, яка хоч і мусульманська країна, але ну все-таки це не арабська країна, не арабського світу. Тобто це з усіма абсолютно автоматично мусульманами працює? Ми маємо розуміти, що є суспільство і громадянське суспільство, а є влада.
І якщо влада в інтересах держави, вона співпрацює, наприклад, з Євроатлантичним альянсом, і ми знаємо, що, наприклад, і Марокко, і деякі інші мусульманські країни передавали нам зброю, боєприпаси, от, і це офіційна позиція влади, але на рівні суспільства може настрої бути діаметрально протилежними. Настрої можуть бути такими, що суспільство під впливом російської пропаганди не сприймає і не схвалює підтримку України. І, на жаль, наші ресурси, медіаресурси, наша дипломатія недостатньо працювала і працює на східний. Це треба розуміти, да, що ми опускаємо один момент, що, наприклад, Росія все-таки в даному випадку це правонаступник Радянського Союзу в усіх сенсах цього слова. А Радянський Союз, як ви пам'ятаєте, впливав на весь світ. І уж куди-куди, а на арабські країни. Ну, давайте не будемо забувати, що свого часу Радянський Союз підтримував всі арабські країни, які, наприклад, воювали з Ізраїлем. І, звичайно, це нікуди. Цей вплив, звісно, далеко не такий великий, як був раніше, але він нікуди не подівся. О, пан Саїд повернувся. Тому в мене питання от особисто до вас. А скажіть, будь ласка, от ваші духовні брати, чи не задавали вам питання, що ви, мовляв, робите? Ви ж мусульманин, чому ви воюєте за цих там союзників, там кого-то там? От, чи не було до вас претензій з боку ваших мусульманських братів по вірі з інших країн? Постійно задають це питання. І дуже часто сперечаються. Справа в тому, що люди знаходяться під впливом російської пропаганди, і вони не розуміють мусульман України, чому ми боремось за Україну і захищаємось. Їм потрібно це доводити на простих прикладах. Ну, от, наприклад, в перші дні війни в нас був онлайном інтерв'ю для індонезійських журналістів. Індонезія – це найбільша мусульманська країна по кількості мусульман. Більше 250 мільйонів мусульман є в Індонезії. І це впливова країна Тихоокеанського регіону і впливова країна мусульманського світу. І Індонезія входить до великої двадцятки країн, от глобальних країн на рівні там з Індії, з Китаєм, з Бразилією, що відіграють таку помітну роль. От, як зараз модно казати, в країнах глобального півдня. І от журналісти з Індонезії мене питають: слухайте, а навіщо ви спираєтесь Росії? Навіщо ви захищаєтесь? Чому ви не хочете стати частиною Росії? Чому ви не складете зброю і не приєднаєтесь до Росії? От прямо, прямим текстом задають таке питання. Я бував в Індонезії, я знаю історію Індонезії, і я для пані журналістки парую, кажу, а от ви були колонією Нідерландів, Королівства Нідерланди. А навіщо ви звільнялися від Нідерландів? Навіщо у вас є національні герої? Була визвольна війна, ви прагнули незалежності. Ну дивіться, Нідерланди – це потужна, заможна, сучасна, розвинена країна. То, може, не варто було відділятися, вести визвольну боротьбу? Були би там за океанською колонією Нідерландів. Вона на мене здивована дивиться, а я дивлюсь на неї впевнено. Кажу, ви розумієте, до чого я веду? Як ви, індонезійці, прагнули незалежності, бо ви гідні і ви інші, ви маєте право на свою державність. Так само і ми, українці, були окуповані, фактично колонізовані Росією, маємо право на свою незалежність, і після того, як її отримали, колонізатор, фактично метрополія, прийшла, щоб нас захопити силою зброї заново. Ви розумієте, як ви захищались і визволялись від Королівства Нідерланди, так само ми захищаємось від, я не знаю, це навіть не Російська імперія, це пародія на імперію, країна-бензоколонка. Ну, знаєте, от такі прості аналогії стають зрозумілими от, для людей, коли вони порівнюють свою історію і своє розуміння своєї держави, коли їм наводиш такі приклади. Да, цікаво. Ну, можу вам сказати, от абсолютно аналогічно з індусами свого часу спілкувався, вони теж задавали питання. Ти кажеш, а чого ви не хочете назад в склад Британії?
А поприклад, Бангладеш їм приводиш. Кажеш, а для чого Бангладеш воював проти Пакистану? Хорошо жили ж, все нормально, в чому проблема? Одна страна, один народ, чого воювати-то було? А? О, так зразу починає зрозуміти, про що йде мова. Добре, а ще, вибачте, просто хочу в цьому болоті про міжнародку, скажімо, мусульманську у вас питати. Скажіть, будь ласка, такий момент. От умовно кажучи, наскільки є, ну, скажімо так, чи є якісь країни, от реперні, найважливіші, на які, от якби вас спитали, на які варто було би зробити, ну, скажімо так, упор українській дипломатії, нам варто було би на них зробити упор для того, щоб, ну, максимально посилити свою думку в мусульманському світі? От що це за країни, з якими нам в першу чергу треба працювати? В мусульманському світі наразі існує три впливових центра. І один центр – це Туреччина, це такий впливовий центр поміркованого сунітського світу. Другий центр – це Саудівська Аравія, це королівство, яке фактично є територією, на яку здійснюється велике мусульманське паломництво. Це колиска, де народився і жив засновник іслама пророк Мухаммад, мир йому, де відбувались історичні події. І третій центр – Іран. Іран це вже визначився як союзник Росії, і залишилось дві країни, які конкурують з Іраном, це Туреччина і Саудівська Аравія. Відповідно, я думаю, що нам потрібно кинути всі наші і інформаційні ресурси, дипломатичні ресурси, саме на те, щоб більш тісно співпрацювати з Туреччиною і Саудівською Аравією. А, ну, з Туреччиною, мені здається, ми достатньо, ну, наскільки можливо, звичайно, співпрацюємо і так. А от з приводу Саудівської Аравії. Складна країна з точки зору політики, це очевидно. От що, ну, скажімо так, от що би саудитів, ну, я прекрасно пам'ятаю, як, я думаю, ви теж, пане Сейде, як в 21-му році, на 20-21 рік, мешканці цієї країни дуже активно почали їхати в Україну з точки зору туризму. Якщо ви пам'ятаєте, в Києві влітку 21-го року було дуже багато саудитів. І от у мене таке питання, ну, зараз, понятно, вони не приїдуть, тому що війна, це очевидно, але що їм треба говорити, тобто, що їх може зацікавити в Україні, умовно кажучи, що от ви би, як людина, яка їх одновірець, от що би ви порадили, як з ними говорити, що, як знайти ключик до їх серця, може так скажемо? Нам буде важко знайти, знаєте, якийсь тісний діалог, бо в нас дуже різні культури. У нас різні культури, різна ментальність, у нас різні релігійні погляди. Ну, образно кажучи, у нас все різне. І для Саудівської Аравії Україна – це екзотична країна. Вони приїжджали сюди саме влітку, бо там була нестерпна спека, така аномальна спека була. А в нас, в порівнянні з ними, було прохолодно, дерева, річки, гори, де прохолодно, де можна було перечекати цю страшну спеку, і тому така великий потік туристів. І до того, що у нас країна недорога, тобто одна справа їхати, наприклад, до Німеччини або до Великобританії, а інша справа до України, де все значно дешевше. І всі товари, послуги, тобто значно дешевше, ніж в європейських країнах. І тому ми для них, ну, це екзотична країна, але в кожної країни є свої інтереси. І у Саудівської Аравії є інтереси, і тому вона тісно, наприклад, пов'язана в політиці зі Сполученими Штатами Америки, з певними потужними європейськими країнами. І саме через інтереси, які в нас є спільні, ми могли би співпрацювати з Саудівською Аравією. Але сталося те, що в цю багатодесятирічну діяльність втрутився Китай. Китай, який формально каже про свій нейтралітет, але фактично це послідовний союзник Російської Федерації. І от саме Китай запропонував себе як країна-посередник. Ви пам'ятаєте, за посередництвом Китаю була досягнута домовленість між Саудівською Аравією і Іраном. Обидві ці країни сприймають одне одного як ворога. І Іран використовував єменський режим хусітів-шиїтів, фактично, для нападу на промислові об'єкти Саудівської Аравії. І в це питання втрутився Китай і запропонував себе як посередника. На жаль, це був великий провал західної дипломатії.
Раніше завжди західна дипломатія, європейська, Сполучених Штатів Америки, грала цю потужну, знаєте, ключову роль. А зараз на ці ролі виходить Китай. І саме через слабкість західних країн, через роз'єднання західних країн, от багато позицій на глобальному міжнародному рівні програється Китаю і Росії. Ну, це питання, в принципі, пан Саїд уже кілька разів висвітлював у своїх інтерв'ю, але варто ще раз про це поговорити. Про те, що до війни у нас було десь близько мільйона мусульман в Україні, але так сталося, що вони в більшості проживали в східних і південних областях, які зараз, на жаль, стали ареною війни, бойових дій в першу чергу. Тобто я так розумію, що у нас зараз, ну, порахувати це, напевно, дуже складно, але я так розумію, що мусульманська у нас зараз спільнота, ну, я не знаю, як це правильно сказати, радикально знищилася. Не знищилася, а зменшилася. Я правильно розумію? Тобто набагато менше стало людей, ну, просто фізично. Абсолютно вірно. Мусульманська спільнота стала настільки маленькою, що навіть є мечеті, що порожні. І ми навіть не можемо порахувати, скільки мусульман залишилось в Україні. Більшість так само залишилась на тимчасово окупованих територіях. Спочатку це був Крим і Донбас, зараз додались тимчасово окуповані території Запорізької і Херсонської області, де в сільській місцевості також немало. Мешкало мусульман, сей Мелітополі, Нова Олексіївка, Генічиськ, села Херсонської області. І чимала кількість мусульман, переважно жінки і діти, вимушені були виїхати до європейських країн, як біженці під час війни. То у нас зараз абсолютно немає ніяких даних про кількість мусульман України. Звісно, що велика кількість чоловіків на фронті, в Збройних силах. І тому порахувати навіть приблизно неможливо. Я зрозумів. Добре. Ну тоді, якщо можна, ще пару питань особисто і про вас, і про ваш шлях, тому що, ну, дуже дякую за цікаву вашу оцінку цієї міжнародної історії, яка дійсно дуже важлива, бо мені здається, іноді у нас люди забувають, що ми вже живемо не тільки в європоцентричному світі, і варто дуже добре розуміти, що відбувається в мусульманських країнах, повторюся, від Марокко до Індонезії. Добре, тепер, якщо можна, про вас, про от ваше особисте питання. От дуже цікавий момент. Щодо ситуації в самій Росії, там я зараз от бачу, відбувається один дуже цікавий процес, от мені дуже цікаво, чи ви теж звернули увагу. Я би сказав так, ісламізації Росії в якому сенсі? Не в плані того, що туди приїжджають там люди, мусульмани з мусульманських країн, а того, що чимало росіян, скажімо так, починають, ну, приймати іслам або на нього дивитися, і що поступово це навіть в певному сенсі розмиває оту от російську імперську сутність, яка була. І багато, до речі, в них там, от пам'ятаєте, був Гейдар Джемаль, наприклад, який взагалі з цього виводив там цілу філософську концепцію. Як вам здається, чи може це стати для нас виходом в тому сенсі, що чим більше ісламізується Росія, тим менше в ній залишається того тупорилого російського імперіалізму? Чи це неправильний висновок? От дуже цікава ваша думка. Ну, по-перше, перехід в іслам слов'ян в Росії, він повністю зупинився. Ага. На початку, скажімо так, після розпаду Радянського Союзу, дійсно, певна кількість росіян була зацікавлена ісламом. Були створені там організації, наприклад, там русських мусульман. Але потім Православна Церква спромоглась від держави, щоб почали репресувати лідерів таких думок. Вони майже всі, хто, образно кажучи, руські, росіяни прийняли іслам, вимушені були втікати за кордон, не залишатися в країні. І цей процес припинився, і навіть це не просто не толерується, а проти цього виступають навіть офіційне мусульманське російське духовенство. Тобто мусульманські муфті і імами, вони проти того, щоб в іслам переходили русські, росіяни. Знаєте, це абсолютно реально, тому що поділили між собою релігійні сфери. Патріарх Кирил і Православна Церква домовилась з мусульманськими релігійними лідерами Росії про те, що вони не займаються прозелітизмом серед християнського населення, відповідно, мусульмани не переходять до християнства. Тобто кожен займається справами своїх віруючих, тому такий процес не відбувається. Чому в Росії стає більше мусульман? Це тому, що в мусульманських регіонах, по-перше, високий рівень народжуваності,
це перш за все Кавказ, Північний Кавказ, і велика кількість емігрантів-мусульман, переважно з Середньої Азії. Це Таджикистан, Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, інші країни, Азербайджан, це вже Закавказя, звідки переїжджають гастарбайтери, заробітчани до Росії і намагаються заробляти гроші. І через цей потік емігрантів також кількість мусульман в Росії зростає. Особливо в великих містах, як то, наприклад, Москва, інші великі міста, де всі ці заробітчани виконують найменш оплачувану, найменш кваліфіковану роботу, ну, можна сказати, всю важку і брудну роботу виконують. Якась ісламізація Росії мало ймовірна. Мусульманські народи, що населюють Росію, вони такі самі імперці, а іноді навіть більше імперці, ніж самі росіяни. Бо, наприклад, там чиновникам там Татарстана, Башкортостана, там Дагестана потрібно увесь час доводити, що вони патріоти і фанати Російської імперії, що вони за імперські ідеї. От. І тому вони ще більше імперці, ніж навіть там росіяни, москвичі, скажімо так. Тому, так. Да. Ні, продовжуйте, будь ласка, я щоб вас не перебивати. Тому я прямо можу сказати, що мати сподівання на те, що мусульманське населення Росії зараз зможе спричинити, знаєте, там ісламізацію Росії, це мало ймовірно. Але ми маємо працювати з національними меншинами, які в Росії насправді є пригнобленими. Народи, малі народи Росії, там починає від калмиків, айратів, бурятів, башкортів, татар, вони репресуються, вони втрачають свою мову, свою культуру, свою релігію, в них дуже мало прав. Всі ці збереження національних мов і традицій – це не більше, ніж красиві слова в російській конституції і російських законах. Насправді там іде тотальне поросіщення. І звісно, що це не подобається. Звісно, що люди намагаються якось захистити свої національні інтереси, не асимілюватися в Росії. І тому виникають час від часу якісь резонансні події. Ну, наприклад, на кшталт тих, що були в Башкортостані, коли місцеві мешканці намагалися запобігти арешту певного національного лідера, популярної людини. І нам потрібно для того, щоб перемогти імперію в цій війні, ну, це моя особиста думка, її потрібно просто розвалити. Перемогти на полі бою нам важко. Наші ресурси набагато менше, ніж ресурси росіян. І от особливо для себе я бачу, що ми можемо перемогти саме через те, що почнеться децентралізація Росії, розпад Росії на незалежні держави, незалежні країни. От з цим потрібно працювати. Верховна Рада України робила кроки в цьому напрямку, коли визнавала право на суверенітет Ічкерії, Башкортостана, але цього недостатньо. Потрібно потужно працювати для підтримки національних рухів, національних спільнот, що прагнуть незалежності. І лише розвал Росії на купу незалежних національних держав вийде перемогою в цій війні для України. Це моя власна думка. Ну, я з вами погоджуюсь на 100%, але ви ж розумієте, в чому проблема. От ви самі сказали, що зараз, мовно кажучи, православна церква, ну, по суті, це відділ ФСБ, домовився з вищим керівництвом мусульманської уми про те, що, типу, ніхто нікому не заважає, типу, ну, і ніхто нікого не чіпає, мовно кажучи. От, до речі, я не знав з приводу прозелитізму, тому що я от бачу там деякі моменти, коли там деякі русські кажуть, що, типу, в православ'ї вже не лишилося ніякого Бога, а от іслам там же є. То Бог є. Ну, просто бачите, я от до чого веду, що чому я про іслам хотів поговорити, бо я бачу один момент, що вони ж насправді абсолютно не релігійні, на відміну від українців. В принципі, я маю на росіяни, ну, слов'яни, скажімо так, да? І вони прекрасно розуміють, що їх православна церква це по суті відділ ФСБ, тому на словах вони типу віруючі, а насправді ні. При цьому і в ісламі багато з них бачать, ну, релігійність якусь. От я і думаю, чи може це було би варіантом, бо ну от як працювати з маленьким народом? Я не зовсім до кінця це розумію, враховуючи, що і зв'язатись по інтернету стає все складніше, їх просто банально мало, а от релігія могла би стати цим містком для того от самого розвалу, про який ви говорите, чи ні? От просто дуже цікава ваша думка. Я можу підказати, як працювати з народом. Тобто є Ліга вільних націй,
яка представляє незалежні рухи національні. Переважно лідери цих національних рухів вимушені жити в Європі, от, представляти інтереси своїх поневолених народів. Ліга вільних націй планує у квітні провести великий збір в Естонії. Естонська сторона надає платформу і можливості для цього. І потрібно, щоб і Україна також включилася в підтримку оцих національних рухів, тому що пригноблені народи, вони потребують допомоги, потребують уваги до себе. Нам важливо вистояти і виграти в цій війні. Щоб нам виграти в війні, нам недостатньо перемагати на полі бою. Нам потрібно привести до того, що Росія буде вимушена вийти з України, що вона посипеться тил, щоб у Росії посипався тил в першу чергу. Зрозумів, добре. Ну і тоді питання до вас, пане Саїде. Дивіться, вже просто як до військовослужбовця Збройних сил України. Тепер про актуальні речі, не тільки про іслам. Знову ж таки, не можу вас не спитати про ситуацію. Я всіх питаю, звичайно, ситуацію з мобілізацією, оцей новий закон. Взагалі, от з вашої точки зору, що треба зараз робити для того, щоб в Збройних силах України, особливо на передовій, було достатньо людей? Бо це, ну, всі військовослужбовці в один говорять, що найбільша проблема – це люди. От, ну, що робить, грубо кажучи, мобілізація, там закон, понятно, ну це до Верховної Ради питання, а до вас, от як до людини, грубо кажучи, батогом чи пряником треба зараз ставитись до громадян? Я вам чесно хочу сказати, що хлопці, що 2 роки на війні, вони виснажені, вони втомлені, їм важко. І захист батьківщини – це спільна справа всіх українців. У нас була допущена помилка, що люди вважали, що от є ЗСУ, і воно там якось тримає фронт, воно має виграти цю війну, а в нас немає ніяких захисників, ніяких воїнів, ніякого ЗСУ, окрім нас з вами. Тобто кожен з нас – це наш захисник і наші Збройні Сили. Хлопці, що з перших днів на війні і тримають по сьогоднішній день фронт, вони вже втомлені і виснажені, їх потрібно замінювати. І для цього потрібна мобілізація, щоб ті чоловіки, в першу чергу, що 2 роки жили у відносно спокійних містах, вони мають розуміти, що вони живуть, їхня безпека, їхнє життя за рахунок тих хлопців, що на фронті. Їхня безпека і їхнє цивільне життя, воно тримається на тому, що там от на фронті є хлопці, які тримають наступ ворога. Відбивають наступ ворога. Але ці хлопці зроблені не з титана. Вони звичайні люди. Вони також втомлюються. Їх потрібно замінити. І тут має бути громадянська відповідальність. Тут має бути громадянське розуміння. Потрібно провести чесний закон про мобілізацію, щоб до Збройних сил брали не лише хлопців і чоловіків там з села, із простих робітників, щоб там були всі верстви населення представлені справедливо і чесно, і щоб всі навчалися захищати свою батьківщину. Тому закон про мобілізацію має бути, він має бути чесним і справедливим. Він має врахувати, що хлопців, що більше 2 років будуть тримати оборону, потрібно замінити. Інші захисники мають стати на позиції, на їхнє місце. І по-іншому ми не зможемо втримати фронт. Нам потрібно перемагати, бо це питання виживання не просто України як держави, а кожного з нас з вами. Бо ворог буде нас знищувати як українців. І для того, щоб ворог нас не знищував як націю, як культуру, як мову, як незалежний етнос, потрібно, щоб всі включались на захист батьківщини. Зрозумів. І от питання до вас особисто, просто от, ну, скажімо так, з вашої точки зору, що найбільше ви з перших секунд на війні, на широкомасштабному, от, що змінилося найбільше, як для вас за ці 2 роки, от те, що ви бачите і в людях, і в тилу, і на фронті, от те, що для вас от прям найбільше впадає в око? На фронті в перші дні війни було багато добровольців. Це були високо вмотивовані люди, які осознано йшли зараз негайно захищати свою батьківщину. Добровольці закінчуються.
вони гинуть і отримують поранення. Високомотивовані люди закінчуються. І зараз потрібно, щоб всі захищали нашу батьківщину. І тому, от коли війна переходить в затяжну стадію, вона стає довготривалою війною на виснаження, то людям відповідно важче постійно знаходитись на фронті. І як в перші дні і місяці війни наші воїни були високомотивовані, зараз, на жаль, вони вже втомлені. І потрібно робити багато кроків для того, щоб замінити втомлених людей на свіжих людей, які будуть захищати нашу батьківщину. А в тилу мені не подобається те, що люди живуть так, ніби ніякої війни не існує. Ніби їм не потрібно бути відповідальними. Всі корупційні скандали, розкрадання грошей, недостатня підтримка Збройних сил і національних інтересів України. Це все дуже погано, це засмучує, це потрібно негайно виправляти. Захист батьківщини – це спільна справа всієї України. До речі, от я просто всіх воїнів питаю, і вас, звичайно, теж спитаю. От чи дійсно, ну тому що от по-різному іноді, знаєте, от там деякі кажуть, військовослужбовці, ти їх питаєш, от чи ти відчуваєш розрив між тилом і фронтом? Вони кажуть, ну він, звісно, понятно, що він є. Але з іншого боку, ну правильно, а за що ми, мовляв, воюємо? Люди ж теж там. Ну, коротше, от мені дуже цікаво, от ви коли там іноді потрапляєте з ваших нинішніх місць, де ви зараз перебуваєте, в якісь там умовно тилові місця. Чи дійсно відчувається цей дуже жорсткий розрив? От чи дійсно от відчувається, що люди забули про війну? Чи все-таки це, ну, не зовсім так? От цікава ваша думка. Особисто для мене відчувається. Якщо я приїжджаю з фронта, наприклад, до Києва, я декілька днів не можу прийти в себе. Світять освічені вулиці. Рухаються люди, вони відпочивають і навіть не звертають увагу на те, що відбувається війна. На жаль, в деяких закладах проявляється неповага до людини у військовому однострої, до людини у формі. І, знаєте, дуже великий контраст між тими містами, де немає освітлення, де немає води, немає опалення, немає нічого, постійно свистить і вибухає, і смерть просто поруч з тобою, не те, що ходить, вона живе поруч з тобою. І мирними містами, які живуть так, ніби ніякої війни не існує. Розумієте? Все ж таки, тилові міста, вони мають бути тиловими, але люди мають всі бути залученими до захисту батьківщини. Не так, що люди поза ці два роки повірили в те, що хтось там замість них буде вигравати цю війну, а всі інші будуть відпочивати. Так не працює. Ми маємо вистояти в цій війні, і для цього потрібна мобілізація усіх наших ресурсів. В тому числі і люди мають усвідомлювати це. Зрозумів. Задам, ну, питання, я розумію, що зараз про це, напевно, трошки зарано, м'яко кажучи, говорити, бо ще абсолютно не зрозуміло, коли і як закінчиться наша війна, але не можу вас все-таки не спитати, чи ви особисто своє, як ви бачите своє особисте майбутнє, чи ви плануєте лишитися в Збройних силах і робити кар'єру там надалі, чи ви збираєтесь повернутися до вашої духовної роботи в якості імама, священника мусульманської віри? В духовну роботу я не планую повертатися. Я багато, 20 років відпрацював саме на духовному фронті, можна так сказати. У мене немає зараз якихось планів на військову кар'єру. Я ж все ж таки не професійний військовий. Я пішов тому, що потрібно йти і захищати батьківщину. Після перемоги я маю надію, що у мене буде можливість займатися науковою діяльністю, займатися громадською діяльністю, можливо, політичною діяльністю, будувати нову Україну. Україну без корупції, без негідників, без зрадників. Україну, за яку ми зараз воюємо. От ті люди, що зараз на фронті воюють, я вважаю, вони мають більше за всіх інших права будувати після нашої перемоги ту Україну, за яку вони проливали кров. Це буде чесно. Ну, тут я з вами на 100% погоджуюсь, і, напевно, останнє питання, щоб вас не відволікати і відпустити нарешті. Скажімо так, очевидно, що там перемога для нас всіх, це, напевно, вихід на кордон 91-го року, ми це, в принципі, всі говоримо, це очевидно. Але от для вас особисто, що таке перемога? От що, після чого ви можете сказати, окей, все, на цьому я маю повне право зупинитися і зайнятися от тим, про що ви сказали?
Перемога – це визволення всіх українських територій і розвал Російської Федерації на незалежні держави. Якщо ми просто гіпотетично виходимо на кордони 91-го року, обстріл ракетний, шахедний, артилерійський не припиниться. Намагання знову вторгнутися на територію України не припиниться. Поки існує Україна, поки існує Росія, вона буде постійно загрожувати Україні. Вона буде загрожувати нашій безпеці і свободі. Тож для нас, для українців, перемога у війні – це не просто звільнення всіх наших територій, а знешкодження агресора. Демілітаризація і десатанізація має бути над Росією. Ну і заодно всі поневолені народи мають право отримати свою державність на території Росії. До речі, вибачте, пане Саїду, ви сказали десатанізація, я тоді, в мене ще одне питання виникло. От чи ви зможете коли-небудь подати руку мусульманину з Росії? Ну, я не кажу про тих, хто воював на фронті, це ми взагалі не говоримо, це вороги. Ну, я маю на увазі, от просто навіть якась людина, яка просто зараз там проживає в умовному, там, не знаю, Татарстані, в Казані, наприклад, чи ще десь. От ви зможете з нею зразом стати в мечеті і молитися, розуміючи, що він, ну, от, що він такий, який він є? От дуже цікаво, до речі, і ваша думка. Їх релігійним лідерам я точно не буду подавати руки, жодному. Це точно, тому що вони всі схвалюють і благословляють вбивство нас, українців. Вони не релігійні лідери, вони співробітники ФСБ, от спецслужб Росії. Не планую десь зустрічатися і щось мати спільне з рядовими російськими мусульманами. Якщо десь на теренах третіх країн, там, наприклад, під час здійснення хаджу до священної Мекки або відвідання там мечеті в якійсь країні, десь будуть там неподалік молитися росіяни, то це їхня молитва перед Богом, а в мене моя молитва перед Богом. Але ви знаєте, я бачив багато вбитих і поранених, я працював парамедиком, я допомагав нашим пораненим хлопцям. І те, що з ними робили агресори-окупанти, не дозволяє моїй гідності, моїй совісті мати якісь сентименти до ворогів. 100%, але просто я ж чому про це питаю, тому що, ну, але ж нам все одно, от уявимо собі, добре, якось закінчуємо цю війну, але ж нам все одно прийдеться якось, якщо ми хочемо розвалу Російської Федерації, нам прийдеться з ними працювати. І, напевно, нам в першу чергу прийдеться, знову ж таки, я повертаюся до цього моменту, працювати з їхніми мусульманами. Чому я вас постійно про це питаю? І нам все одно прийдеться з ними якісь мости наводити, чи я не правий? Ви знаєте, мене іноземні журналісти питають, а ви готові примиритися з росіянами? Mm-hmm. Я питаю, а хтось питав про примирення? Вони просили вибачення, вони готові було покаятися, вони готові відшкодувати ті збитки, що вони зробили. Вони до цього не готові. Примирення може бути лише між двома сторонами, а не між агресором і жертвою. Це не примирення. Це просто, знаєте, стаєш заручником Стокгольмського синдрому. Ми не заручники, ми гідні люди вільної країни. Та сторона, я не бачу жодного каяття, жодного бажання визнати свою провину. Відповідно, а за що ми їх маємо пробачати, якщо вони вважають себе невинними? Вони навіть не хочуть визнавати свої злочини. Тож, знаєте, не кожна війна закінчується перемир'ям. Деякі війни закінчуються перемогою. Просто перемогою. Я от думаю, що це наш випадок. Зрозумів. Дякую вам щиро за ваш чин. Дякую вам дуже. Удачі вам. Будьте живі, здорові і ваші побратими. Щиро дякую вам. Це був пан Саїд Ісмагілов, воїн Збройних сил України, раніше духовний лідер українських мусульман. Ну, на мій погляд, він ними лишиться назавжди, в незалежності від того, хто буде займати формальну посаду. Дякую вам дуже. Побачимось, почуємось.